вам самое действительно выгодное, это я именно напишу после работы в Минске ради, что в коммунальном господарстве знаем, что давалось в работе максимально оценим после шоу года. Дуже сподіваюся, що ви будете далі поруч з нами, навіть це буде не в структурі міської ради, а в наших підприємств, для того, щоб могли далі свою працю допомагати розвивати наше місто. Тому прийміть ще інші вітання, хочу вам вручити на пам'ять відзнаку міського голови. До вашої дружини, що Остапа стільки років. Дякую. Десь мали час, я знаю, думками, з дітьми разом подивитися часом твоїм. Дякую, дуже дякую. Шановний Сергій Віталійович, я сьогодні хочу подякувати вам за це, що ви мені дали таку можливість і честь працювати у вашій команді. Хочу сказати, що мені подобалось працювати у вашій команді, тому що я теж схильний до виконавської дисципліни і до порядку. Користуючись нагодою, я хочу від цієї душі побажати вам здоров'я, щастя, натхнення, терпіння на тій нелегкій посаді, адже складна обстановка в країні і вести на високому рівні господарку міста – це непроста справа. Хочу побажати всім членам виконавчого комітету присутнім здоров'я, щастя, достатку нових хороших звершень на розбудові нашого Тернополя в ім'я наших тернополян. Ще раз дуже дякую. Дякую.